Квитки на футбол, поповнення рахунку мобільного телефону та навіть теплі шкарпетки взимку – такі подарунки отримують європейці від постачальників електроенергії. Після реформи енергетичного ринку в західних країнах компанії, які продають кіловати, борються за кожного споживача. В Україні ринок електроенергії працює без малого 2 місяці. Чому для нас він був необхідністю та як згодом змінить статус українців, з'ясовували кореспонденти сьогодні. До початку опалювального сезону голландці отримують подарунки від свого постачальника електроенергії. Так, Валерія Винарська, яка живе у Роттердамі, отримала двозонний лічильник. Тепер для неї кіловати вночі вдвічі дешевші. Потребителю стало жить легче и веселее. А сейчас компаний много, и поэтому каждая компания нас завлекает. Кто-то подарки дает, кто-то цены снижает. Людям нравится, они могут выбрать, они ищут что-то. И, конечно, цены сильно упали. Для європейців презенти від енергокомпаній – звична справа. Вони конкурують за споживача, відтак намагаються завоювати його симпатію. Голландія цей шлях пройшла 10 років тому. Інші європейські країни у 90-х отримали вибір, якість та навіть деяке зниження тарифів. Механизмы эти способствуют падению цен. Кшиштоф Рогульський, гендиректор компанії, яка допомагала запускати енергоринок в Європі, розповідає про приклад сусідньої Польщі. Там ціна на електроенергію впала майже удвічі, порівняно із тими часами, коли ціну світла встановлювали згори. Всегда рынки сглаживают цены. Не сидело 5 умных людей, которые выдумывали, сегодня установим тариф такой, да? Был спрос и было предложение. Україна з проведенням енергореформи затягувала аж до 2017 року. Лише тоді парламент ухвалив закон, який дозволив 1 липня цього року запустити ринок електроенергії і в нашій країні. До цього десятиліттями ціни на електроенергію в Україні встановлювали вручну. Це завжди залежність від прихоті политической конкретной системы власти. То есть она может в ручном режиме устанавливать цены, одним одни, другим другие. Это неправильно. В Европе это непонятно. Тому й одна з умов вступу України до Євросоюзу – реформа енергоринку. Експерти певні, найкращим перехідним етапом до ринку стало запровадження так званої формули «Роттердам плюс». Інакше б ми ще кілька років жили в умовах штучно занижених цін на паливо. Це відбувалося в умовах після складних 14-15 років, коли Україна впала фактично в яму дефіциту вугілля. І виникала ситуація кризова на ринку електроенергії. Формула «Роттердам плюс», якби дійсно її не було, не ухвалили, то, скоріше за все, ми просто стикнули б ситуацію зупинки блоків теплових електростанцій в Україні. Шлях до енергетичного ринку європейського зразка не може бути швидким. Мы только сейчас учимся работать в соответствующих рыночных условиях нового энергорынка. Самое главное, чтобы государство не мешало этому. Головний результат, який згодом зможе відчути на собі кожен українець, запевняють експерти, це суттєва зміна ставлення до себе. Адже у ринкових механізмах головний покупець, а зі споживачів ми перетворимося на клієнтів. Валерій Яцюк, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».